Три нові скульптурні композиції встановлять у Краматорську до 5-го фестивалю аматорського мистецтва імені Марії Примаченко. Близько місяця над скульптурами із каменю, металу та бетону працюють майстри із Краматорська, Києва, Закарпаття. Так, щодня протягом 2 тижнів закарпатський скульптор Мікло Штець працює над скульптурою із шматка пісковика. Зображує на ньому дику козочку за мотивами творчості Марії Примаченко. Тут дуже багато такої роботи орнаментальної, шрифтова, орнаментальна, з пластикою трошки так символічні. Два птахи символічні, в центрі композиція якраз оця козочка така. Така фантастична трошки, так як у Примаченко, не відразу догадаюся, що це козочка. Буду його ще трошки там фіксувати, трошки буду підробляти під старовину, щоб такі ефекти появилися. Заготовкою був камінь завдовжки 1 метр 40 см та заввишки з 1,5 метра. Його до Краматорська привезли з Вінницької області. Обробляє породу автор спеціальними інструментами. Оце орнамент я вирізав оцими різцями, бачите, скарпелями, точніше казати. Оцими. Брав і пішов собі так. Цей камінь, ну трошки може був на сантиметрів 10-20 довше, але тут прийшлося відколоти, бо є такі скульптори, є такий термін жабки, тріщини, коли камінь бухтить отак. Стучити і бухтить, то значить, тут там вже є тріщина. За декілька десятків метрів від Міклоша у цеху місцевого підприємства художник-графік з Києва Сергій Лаушкін створює ще 5 скульптур. Роботи із бетону оброблятиме скляною різнокольоровою плиткою. Основа тут зварена основа із металу. Потім сітка набивається, потім кладеться бетон. Всередині вони пусті. От, зверху покривається от розчином, а потім вже обкладається плитка, от як та папуга. Загалом Сергій Лаушкін працює над скульптурами птаха та 4 тварин. Образи звірів, каже, його власна інтерпретація. Це більш вже авторська, моя авторська переробка натуральних звірів. Щось авторське, можна так сказати. Ну, буде навподобі. Буде схожий на кота, схожий на віслюка, але то не буде віслюк такий анатомічний, як звикли, ну як в житті він є. Не натуралістична скульптура, а вже більш стилізована. Ці композиції закарпатського та київського скульпторів прикрасять територію поряд із Центральною бібліотекою Краматорська до 19 травня. На перехресті, що поряд, на цих постаментах напередодні відкриватимуть ще одну кам'яну композицію місцевого автора. 18-го о 18-й годині на перехресті Двірцевої і Марії Примаченко буде відкрита оця композиція «Птахи Марії», присвята Марії Примаченко, автор В'ячеслава Гутиря. За моєю спиною постамент, з якого буде вилітати оця птаха. Місяць він працював над цією композицією. Загалом ці кам'яні скульптури автори роблять до 5-го фестивалю аматорського мистецтва імені Марії Примаченко, який відбудеться 19 травня у Краматорську.